Ми переходили дорогу і ми навіть не бачили, як... Ми переходили дорогу і навіть не бачили, як ця швидка тут з'явилася. Ми переходили, а він навіть нам не посигналив. І Олена нас потягнула. Але мене вона не встигла потягнути. І він мені на ногу наїхав. Дар'я Михальчук говорить, через дорогу їх із сестричкою переводила тітка на зелений сигнал світлофору. Він наїхав на нас. Він наїхав на нас. Взагалі не знаю, звідки він з'явився, не бачила. Без звукових, без світлових ефектів. Я не помітила взагалі. На зелене світло, так, звичайно, є два свідки. Проходили на зелене світло. Я взагалі здивувалася, якби швидка допомога, так і він не зупинився. І взагалі ніяк, просто поїхав і все. Водій швидкої допомоги, яка належить приватному медичному центру «Медпрестиж», Вадим Копитюк говорить, після того, як побачив, що за ним їде поліцейська машина, зупинився та зрозумів, зачепив пішохода. Я не помітив просто сигнал світлофору, мене сонцем засліпило, я не помітив. Я повністю визнаю свою помилку, я ж не заперечую нічого. Якби я згоден повністю відшкодувати людям все, що там, як там. Я не відчув ні удару, нічого не було, якби ось. А потім, коли вже мене наздогнали, я ж сказав, що заради Бога поїхали назад, без проблем. Екіпаж поліції спеціального призначення проїжджав повз місце ДТП. Олег Джусенко говорить, звернули увагу на скупчення людей. Ми на вулиці Космонавтів ми зупинили транспорт швидкої медичної допомоги приватної фірми, який в подальшому свідки вказали, що це дійсно той транспорт, який саме здійснив наїзд на дівчинку. Знервовано поводив себе і при відповіді на наше питання, чи проїжджав він по Херсонському шосе по вулиці, він відповів, що я нікого не збивав. Буде встановлено, які саме тілесні ушкодження отримала дитина. Якщо це буде легке тілесне ушкодження, то справу буде передано до управління патрульної поліції Миколаївської області, де буде розглядатися ця справа, де направлятися документи до суду. Головний лікар обласної дитячої лікарні Олександр Пліткін каже, дитину обстежили, діагностували ранки та сад на ніг. Дитині провели первинну обробку всіх ранок, які в неї були. Зробили всю невідкладну допомогу, яку потребувала. І дитину відпустили під нагляд свого сімейного лікаря та хірурга. За скоєння дорожньо-транспортної пригоди, згідно зі статтею 124 Кодексу про адмінправопорушення, винний карається штрафом у розмірі 340 гривень. Валентина Гурова, Юлія Кускова. Новини ЮА Миколаїв.